Огороджені сигнальною стрічкою місця біля фасадів будівель, уламки криги на тротуарах та альпіністи, що збивають на мерзлий лід. У Харкові розпочався сезон боротьби із бурульками. Поки що льодових наростів не так багато. Однак підходити близько до фасадів люди вже не наважуються. Обходимо, да, їх огорожують, обходимо. Так що зараз чистять, вроді би, як по цьому нічого. Ну, знаю, але не звертаю. Ну, стараюсь в обход. Ну, як по краєшку. Для маленьких бурульок – сокирка, для великих – льодоруб, сітка та відерце для скалок. Найскладніше працювати на фасадах із козирками, де немає на що спертися, розповідає Олег. За свою трирічну трудову діяльність борця із бурульками чоловік позбивав їх багатенько. Довелося повозитися і зі справжнім гігантом у 180 кілограмів та довжиною близько 3 метрів. Бурульки, що збив сьогодні – дитяча забавка порівняно із нею. Ну, тут побольше метра було, где-то под полтора. Вот. Ну, вес там небольшой, килограмм 50-70. Относительно. Ну, для человека этого хватит. Торішньої зими врожай бурульок зібрали з майже 1500 будинків. На сьогодні отримано поки що 37 заяв. Однак із перепадами температури цих льодових утворень побільше, а отже додасться роботи, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства. Зараз до висотних робіт стало 36 альпіністів. У січні, коли потреба у таких спеціалістах буде найгострішою, їх кількість виросте до 50. Ми будемо задіювати як альпіністів, так і техніку. Вышки, где будет позволять высотность здания и высота вышки для снятия этих сосулей с подъемников. Там, где у нас здания одноэтажные, скажем, или невысокой этажности, мы будем такие сосульки снимать с лестниц или специальные палки. Особливу увагу приділятимуть Дзержинському, Київському та Фрунзенському районах, де більш за все старих будинків із похилими дахами, каже Нехорошков. Графік робіт буде складатися щоденно відповідно до заяв на їх проведення. Однак прибирати бурульки комунальники будуть лише із будівель комунальної власності. Всім іншим у департаменті радять потурбуватися про очистку самостійно. Адже за травмованого бурулькою перехожого або пошкоджену власність відповідатимуть власники будівлі, звідки вона впала. Оксана Чепуренко, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.